52 шахтарі залишаються під землею на знак протесту проти невиплати зарплат в Лисичанську. 31 гірник в шахті імені Капустіна, решта в купальні Новодружицька. Цю інформацію новинам на першому повідомив керівник Федерації вільних профспілок України Михайло Волонець і генеральний директор підприємства Юрій Ласіко. Невиплату зарплат працівникам шахти на Луганщині вже розслідує Лисичанська прокуратура. Страйк через заборгованість триває третю добу. Купальня належить держпідприємству «Лисичанськвугілля». Це підконтрольна Україні територія. З 2015-го працівникам цієї шахти не виплатили майже 100 мільйонів гривень. Ваші люди на контакті сидять на квартирі. Не провоцируйте. Я своє время на оборудование. От производителей, частників, які займалися производством.